Після триденної перерви військові російської армії завдали артилерійського удару по акваторії Очаківської громади. Поранених немає. Відновлення енергетичної системи, підвищення тарифу, отримання цільової субвенції, розвиток енергетичних проєктів та інше в Миколаєві сьогодні обговорили представники влади області з міністром енергетики України Германом Галущенком. Після триденної перерви військові російської армії завдали артилерійського удару по акваторії Очаківської громади у Миколаївському районі. Поранених немає. Про це повідомила прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації. Обстріл відбувся 22 березня о 19:47. За інформацією районних військових адміністрацій, в день 22 березня та в ніч проти 23 березня у місті Миколаїв, Баштанському, Вознесенському та Первомайському районах обстрілів з боку російських військ не зафіксовано. За оцінками Світового банку, загальні збитки України за рік повномасштабної війни складають 411 мільярдів гривень. В енергетичній системі – 40 мільярдів, з них більше 1 мільярда в Миколаївській області. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Є вже оцінка Світового банку, вона, до речі, свіжа, буквально вчора ці дані були передані. Там загальні збитки України, вони оцінюють там 411 мільярдів. І енергетику вони порахували в цій цифрі 11%. Тобто це, ну, мова йде там більше, ніж 40 мільярдів. Да? Вони зараз оцінили ті збитки, які завдані енергетичному сектору. Враховуючи те, що обстріли продовжуються, я думаю, що ця цифра, безумовно, буде більша. В Миколаївській області приблизно 1,2 мільярди збитків по енергетичному постачанню. Жителям населених пунктів, які були в окупації, не виставлятимуть рахунки, повідомив Віталій Кім під час зустрічі з міністром та керівництвом Миколаївобленерго. Відновлення енергетичної системи, що пошкоджена, не буде 100% перекладатися на тариф. На зараз відновлення електропостачання у всі населені пункти, окрім двох, де зруйновані, там немає людей, але ми туди доведемо, якщо люди будуть повертатися. Тобто на 100% зараз поновлено енергопостачання по області. Вже місяць, мабуть, місяць назад ще поновили. Ми обговорили багато питань, які стосуються навіть не Миколаївського, півдня України, що стосуються рахунків, які були на окупованих населених пунктах під час окупації, щоб їх не виставляли і не вели, скажімо так, претензійну роботу по об'єктам, які люди не користувалися, а окупанти користувалися. Це перше. Друге, відновлення енергетичної системи, яка пошкоджена, це не буде там 100% перекладатися на тариф, там незначне інфляційне там підвищення тарифу буде окремо для воюючих областей. Для того, аби повністю відновити енергосистему області, необхідно розробити надійні схеми постачання електроенергії, розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Погодинних відключень світла, як взимку, вже не буде. Про планові відключення повідомлятимуть завчасно. Безумовно, будуть ремонти, і це і мова йде, до речі, про те, от щойно якраз пан Кім про це говорив. Це питання того, що ми зараз воно заживлено, і дійсно там 100%, наприклад, якщо ми говоримо про Миколаївську область. Але коли ми будемо робити більш надійні схеми та постачання електроенергії, безумовно, це будуть певні роботи. Роботи будуть планові, ремонтні. Про них буде заздалегідь повідомлено. Тобто люди будуть розуміти, та це конкретний час, і це буде там певний проміжок часу. Тобто зараз говорити про той режим, скажімо, в якому ми жили протягом зими під постійними ударами, коли формувалися ліміти споживання електроенергії, які доводились до кожних областей, ми про це не говоримо. В Миколаївській області реалізується пілотний проєкт із забезпечення незалежності електропостачання, розповів виконувач обов'язків гендиректора Миколаївобленерго Вадим Данилків під час спільного брифінгу із міністром енергетики. Це дасть можливість перейти на європейський клас напруги. Єлизавета Кротик, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Майже 70% земельних робіт вдалося провести у 2022 році фермеру Зеленого Гаю Івану. Російські війська пошкодили значну частину техніки чоловіка та знищили склад з добривами. Зробили, ну, мабуть, процентів 70, 65-70 того, що мали зробити. Тобто ми тут під обстрілами і сіяли, і убирали, і самоліти кидали, теплухи, горіли поля. Все одно тушили і все одно обирали. Тобто таке багато що не встигли просто посіяти.
Почали з підживлення. Підживили ми тільки скільки? Гектар 70, мабуть. Практично не підкормлювали, не підкормлювали, тому що все удобрення лежить в складі. Потім почали сіяти соняшник. Соняшника посіяли 60 гектар. Повинні були посіяти десь 150-170. Аграрії Миколаївщини зібрали протягом 2022 року орієнтовно 2 мільйони тонн зернових та зернобобових культур, повідомив Георгій Решетілов, перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. На 23% землі не змогли зібрати врожай та підготувати землю до посівної. Дуже постраждали території розмежування, де велися активні бойові дії. Це окуповані території, які на сьогоднішній день де окуповано, але ведення діяльності. Тобто там своєчасно було проведено посівну кампанію, там не було можливості на значних територіях зібрати врожай. 23% в 22-му році площ не змогли зібрати врожай. На сьогоднішній день ми мінімально розраховуємо на 80% від площ, що будуть оброблені та засіяні. На трьох філіях компанія «Нібелон» продовжує агровиробництво. На 5,5 тисячах гектарів землі роботи не проводяться через замінованість територій. До початку повномасштабної війни компанія обробляла 17 тисяч гектарів землі на Миколаївщині. В Миколаївській області наразі ми обробляємо 11,5 тисяч гектарів землі. Перед війною ми обробляли 17 тисяч гектарів землі, 5,5 тисяч знаходяться в необстеженому стані, але вони, скоріше всього, заміновані нерозірваними боєприпасами. Це в Снігурівському районі, в районі села Широке. Ми наразі проводимо діяльність на 51 тисячі гектарів землі в 13 філіях наших. До початку військових дій ми проводили вирощування культур на 77 тисячах гектарів. Тобто 25,5 тисяч гектарів, так чи інакше, наразі для нас недоступні для ведення. Через початок військових дій розірвалась велика кількість контрактів різних агрокомпаній, повідомив Георгій Решетілов. Не відбувалися поставки насіння, засобів захисту, мінеральних добрив та палива. Вже з початку 2023 року ситуація стабілізувалася. 80% земель готові до посіву, 20% очікують розмінування. Для цього залучатимуть іноземних вибухотехніків, говорить перший заступник начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. Єлизавета Кротик, Суспільне новини. Миколаївщина. Первый прилет 12 апреля на День космонавтики. Вот он. Это первый. Мы в гараже, то есть в подвале были, перешли, когда закончился обстрел. Посидели. Тут второй прилет. Вот. Второй возле бассейна. Внаслідок обстрілів згоріла автівка. Дочекавшись ранку, разом з сестрою перейшли жити в будинок родички, яка нині живе у Франції. Пізніше дізналися і про інші руйнації. Третій прильот ззаді кухні, угол снесло. Четвертий вот, прямой в котельню. Загалом, розповідає чоловік, було 8 прильотів. А так ми в сусідів кушати готовили, свою побиту плиту перенесли. Хоч вона побита, але працює. Юрій говорить, були думки виїхати, адже в Миколаєві живе його донька, але все ж вирішив залишитися. А в нас багато собак було. Не хотілося бросати, сестра не захотіла. Ну, я вже теж згодився, куди я поїду. Буду вже з нею. Маму то ми відправили в Кременчук. Його сестра розповідає, з болем дивиться на будинок. Весь час прожили в Новомиколаївці і не могли подумати, що з часом стануть свідками справжнього Армагеддону. До повномасштабної війни бралися за різні підробітки. Нині отримують допомогу від волонтерів та місцевої влади. Тому що мені на цю вулицю приходило їсти, готовить сестри, газу нема. А я у сусіда там їсти готувала, собаками нам, бо собак покидали. Ну, сестра хоче продавати свою хату в сентябрі місяці. А ви тоді? А нам, я не знаю, куди нам.
За час військової агресії на території Новомиколаївського старостинського округу пошкоджено всього 148 будинків. Із них 135 в селі Новомиколаївка. На даний час люди своїми силами те, що могли, більш-менш непошкоджено підремонтували. Нам громада і благодійні фонди виділяли будматеріали, де входили туди дошки, рейки. З 6 березня в Новомиколаївці працює комісія, яка оглядає будинки та складає акти про обстеження, аби в майбутньому люди могли розраховувати на компенсації. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Оце було, як той казав, моє таке хазяйство, на якому ми прожили 47 років з чоловіком. Четверо дітей. Оце мали три фази. І електрощотчик якраз отут, як згоріло це господарство, згорів цей щотчик. Згоріло все внутрі майно, яке в мене було. Все пропало. Пропало все через те, що вивезти його ніхто не старався вивозити. Чим його куди було вивозити? І дивани, і, як кажуть, і телевізори, і коври, і одежа. Це був прильот ось ось з цієї сторони. З цієї сторони був прильот. Ось тут. І з тої сторони. І це якраз отак всередину нам. І всередині самі бачите, і парове отоплення було. Опалення, парове опалення. Все воно повністю, як той казав, все згоріло. Тільки кінчили перед війною рік. Кінчили з дідом повністю всі ремонти, все. Дідуля боліє сахарним діабетом. Осталася ця кухонька і оце згарище. І прошу, підключіть мені хоча б одну лампочку світу, щоб я могла нагріти кружку чаю і включити для себе світло ввечері. З самого начала до самого кінця без світу. Ми по самий серпень місяць ми були тут у окупації. Я нікуди не могла з ним виїхати, бо він болів. Гараж вони не могли влізти. Я знайшла навіть чеку в дворі, як вони гранатою підірвали, як вони розрізали замок і кинули в гараж. Оце в гаражі, що було, дідолю, це все принаряддя, вся електротехніка. Все вони підірвали і все згоріло. Ну, вони винесли до цього. Через те, що якби вони його там в гаражі зірвали, були б хоч остатки железа. Ну, там навіть чого железа від тої апаратури, від тої техніки, нічого нема. В нас вони просто заходили, виходили. От, і той. Ну, нас спасали молочники, які в селі займалися. Кожну суботу вони молочко возили на ринок на Миколаїв. І ото ми їм заказували хліб, заказували продукти, і вони нам так привозили сюди. І таким путем ми виживали тут. А це все ось повиносили, все перебили. Все повністю все винесли і перебили. Для чого? Я, як той казав, навіть вони стріляли, вони гатили, ми вже з дідом знали, де куди що летить. І я закатувала і передавала на Херсон гроші, привозили гріки, привозили помідори хлопці наші.